Так, друзі, всім привіт! Покажу вам другий ролик. Це є пічка, звичайна в господині. Скарги на те, що нема тяги, що пічка курить, димить сюди з отворів. Димохід ми почистили ззаді. Зараз будемо вичищати оці канали бокові і будемо вичищати ці канали. Щоб просто розуміти, про що ми говоримо. От в якому стані пічки, не дивлячись на те, що чиститься практично регулярно. Копоті нагару дуже багато. Тут аналогічна ситуація. Канальчик аж димохід далеко. Всі нагари. Міліметр сажі, золи заміняє приблизно 4-5 пінопласт по теплопровідності. Це загальні показники. Зараз ми подивимося другий бік. Таке рідко коли побачиш. Так, тут у нас є братура відкрита, а тут вище. От весь димок, все тікає сюди, тяги нема. Господиня вигрібає пічку, за той час воно все нам сюди дує в очі. А тепер подивіться, що робиться вгорі. Що робиться вгорі. Нарости, таке як десь в підземеллі. Значить, там далі ззаді. Зараз ми спробуємо зняти. Після чистки я вам покажу, що робиться. Так, а зараз гляньте, один канальчик прочистили. От бачите, стінки голі. Тяга вже з'явилася, звідси вже тягне. Фонарик переведу, бачите. Як воно вже зараз почало працювати. Лише за рахунок того, що тут уже нема тих соплів, які були з сажі. А порівняйте то, що в нас ще залишилося тут у боковому каналі. Так, зараз дочищаємо ще останні канальчики, тоді покажу вам результат. І так, почистили першу половину каналу. Отут за шубером є слідуючий канал, туди далі. Зараз ми його ще прочистимо. І відповідно прочистили цей канальчик. От повністю видно до самої задньої стінки, з 2 метри довжини, до самого димоходу. Там вже і димохіди ззаді. Так, і зараз дивимося, що у нас із боку. Почистили нижню частину. Так, переживає, де я є, то чому так довго, то вже ніч, пізня година. Я кажу, супруга, бля. Так, це нижня частина, бачите, яка, самі голі стінки, от, і верхня частина ще вся в соплях. Зараз спробуємо ще її дочистити. Бо я говорю, покажу, закінчу. І так, зараз ми дочистили вже до кінця. Ці канали пройшли не тільки цю першу половинку, пройшли і ту другу половинку. Так, камера погано фокусується. Отак краще видно. Ця в нас прочищена вже до самого димоходу, я вже показував. Так, і зараз дивимося ще бокова. Там, де перше були підземні і підводні соплі. Нижня частина. Все повністю. Тут ще зола лишилася, зараз її треба вбрати звідси. Бачите? І верхня частина. Отако. Бачите, нічого нема. Все те, що було, все убрали. Тяга зараз шикарна, капітальна. Ну так зробили чистку.